В день военно-морских сил Украины президент страны Владимир Зеленский посетил Одессу. Там глава государства вручил награды офицерам и поблагодарил моряков за проявленное упорство в обороне украинских берегов, особо отметив освобождение острова Змеины и потопление крейсера «Москва». Вы захистили Одесу, яку російські окупанти мріяли підкорити чи знищити. Нашими ракетами був затоплений російський флагман, і це було настільки принизливо для Кремля, що вони й досі бояться оприлюднювати всі деталі цієї втрати. Награди Владимир Зеленський вручив і раненим воєнослужащим, а також медикам в одному з госпіталів Одеси. С командованием украинского флота Зеленский обсудил оперативную ситуацию в районе Черного моря, в том числе вопросы обеспечения работы зернового коридора. Спасибо.